Дуельні змагання закінчилися, і зараз розпочинається, власне, те, за чим сюди всі приїхали. Оголошення результатів і нагородження переможців змагання. Молодці! 500! Поздравляю! Але це... Молодець! Ну що, я... Ура! Ну от і все. Три дні змагань. Позаду. Другий етап Кубку України під назвою «Українські рушниці», другий етап Кубку України по практичній стрільбі з рушниці завершився. Учасники роз'їхалися. Це був дуже яскравий, незвичний, дуже цікавий, насичений подіями, насичений цікавими вправами матч. У нас в змаганнях взяло участь цього разу 70 учасників з 8 регіонів України. Вік учасників коливався в діапазоні від 16 до 70 років. Зважте, що практичною стрільбою в Україні, практичною стрільбою з рушниці займаються такий широкий діапазон стрільців. Жінки, чоловіки, дівчата. 16-річний учасник – це дівчина з Борисполя. 70-річний учасник теж проживає в Бориспільському районі. Тому, якщо вам сподобалося те, про що я намагався розповісти, те, про що наша команда намагалася вам показати. Якщо вас це зацікавило, будь ласка, не вагайтеся, беріть рушницю, беріть набої, приїжджайте до нас на тренування, приїжджайте до нас в Київ, приїжджайте до Львова, приїжджайте до Дніпропетровська, приїжджайте до Кременчука, в Харків, Житомир, Полтава. Ви в цих регіонах, в Одесі, ви знайдете в цих регіонах однодумців і зможете долучитися до нашого цього видовищного, захопливого виду спорту. Ми на вас чекаємо.